В день державного прапора України у Києві біля посольства Російської Федерації встановили 150 синьо-жовтих прапорців. Вони символізують українців, загиблих внаслідок російської агресії на сході України. Детальніше про цю подію у сюжеті Наталії Ткачук. 9 ранку. До посольства Російської Федерації під'їжджає група активістів. З коробки вони дістають українські прапори і починають встановлювати їх уздовж будівлі дипломатичного відомства країни-агресора. Ми встановили прапори, це є суть нашої акції. Таким чином ми нагадуємо і широкому загалу, і росіянам, які представлені в Україні, в тому, що ось ця кількість людей – це наші загиблі, ми їх пам'ятаємо, пам'ять про них буде жити і в наших серцях, і взагалом в Україні. Загалом 150 синьо-жовтих стягів встановили під російським посольством. За словами організаторів, вони символізують 15 тисяч українських громадян, загиблих у російсько-українській війні. Кожен з них – це 100 вбитих українців росіянами на нашій території. Ми сьогодні якраз таки хочемо вшанувати пам'ять цих людей, друге – показати цінність українського прапору, і третє – все ж таки сказати, що український прапор повинен повернутися на всю територію. Головна мета акції – нагадати Кремлю, що агресивні дії їхньої держави призвели до загибелі 15 тисяч українців на Сході. Олександр – лейтенант Збройних сил України та учасник війни на Донбасі. Чоловік на власні очі бачив, як гинули наші захисники. Хоча вже зараз трошечки, на Сході трошечки стало тихіше, але люди все одно гинуть. Як мирні, так і військові. І це не можна так лишати, люди повинні пам'ятати. Зокрема, ті, хто прийшли на нашу землю і наробили дуже багато біди. За даними ООН, внаслідок війни на Донбасі за 7 років загинуло понад 13 тисяч людей. І третина з них – цивільні. Я думаю, що ми звертаємося не тільки до посольства, а до Кремля, щоб вони вивели свої війська з нашої території, щоб вони вивели свої танки. І ми нагадуємо те, що це не мирна держава, що вони сюди прийшли з кров'ю. І якраз такі вбиті люди – це якраз таки доказ цього. І ми сьогодні встановлюємо український прапор, великий день українського прапора, вперед день незалежності України. І ми говоримо про те, що боротьба за незалежність триває. І за цю боротьбу вмирають українці, за цю боротьбу вмирають герої. До акції із встановлення прапорів долучились представники громадськості. У самому ж дипломатичному відомстві на подію жодним чином не відреагували. Після завершення акції організатори забрали державну символіку України. Наталія Ткачук, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».